пресс-конференция, на которой мы поговорим о новом порядке выплаты алиментов. Поэтому нам расскажет сам министр юстиции Павел Петренко и мама, которая поделится своим опытом. Успешно. Пожалуйста, вам слово. Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні я перебуваю з робочим візитом в Дніпрі. І насправді одним з ключових заходів, які ми сьогодні проводили, це було засідання регіонального штабу щодо стягнення заборгованості по сплаті аліментів. Ви знаєте, це величезна проблема для всієї країни. Понад 600 тисяч дітей є жертвами економічного насильства з боку їхніх безвідповідальних батьків. В кінці минулого року Міністерство юстиції спільно з народними депутатами провело через український парламент новий закон, який вводив і ввів вже на сьогоднішній день жорсткі санкції до тих осіб, які ухиляються від сплати аліментів. Хочу окремо подякувати озвучити Ірині Луценко і тим депутатам, які адвокатували цей законопроект. 6 лютого цей законопроект почав діяти і став законом. І ми отримали інструмент в вигляді тих санкцій, які ми застосовуємо зараз до злісних неплатників аліментів. Це і заборона виїзду за кордон, це і заборона керування транспортними засобами, це і суспільно корисні роботи, коли горе-батьків ми направляємо на відповідні роботи для того, щоб гасити борг перед їхніми дітьми. Сьогодні ми провели штаб, проаналізували ситуацію в Дніпропетровській області. Так історично склалося, що Дніпропетровська область мала велику кількість і має ще велику кількість злісних неплатників аліментів. Станом на кінець минулого року мова йшла про 76 тисяч виконавчих проваджень, де батьки ухилялися від сплати аліментів. На сьогоднішній день ця цифра стала меншою, це 61 тисяча виконавчих проваджень. По всім цим виконавчим провадженням проводиться безпосередньо робота мобільними групами державних виконавців. Я хочу відмітити ефективну роботу керівництва органів юстиції і державних виконавців. Наразі 18 тисяч таких горе-боржників внесені до реєстру неплатників аліментів. По ним винесені відповідні постанови про заборону виїзду за кордон, заборони керування транспортними засобами і інші обмеження. Вже є перші боржники, які направлені на суспільно-корисні роботи. Ми маємо результат в вигляді 71 мільйона гривень, які були стягнуті на користь дітей в цьому році. Сьогодні ми узгодили дії з керівниками правоохоронних органів, щоб ефективно використовувалися всі інструменти проти тих батьків, які дійсно ухиляються від сплати аліментів. І дійсно сьогодні присутні тут мами, які стикнулися з цією проблемою і на власному досвіді відчули, що таке, коли один з батьків забуває про свою дитину. Дуже цікаво послухати ваше враження, яким чином цей закон працює, що треба удосконалити і насправді яким чином ми будемо ще допомагати українським дітям. Будь ласка. 2014 року сьогодні ми будемо державна виконавча служба, знаходилася в місцеве провадження, проводимо колишнього чоловіка, який не сплачував аліменти, аліментам, тих сплати, які дії не приймав державний виконавець, вони не давали ніяких результатів. Але після прийняття закону нового закону 2014 року чужих дітей не буває, та обмеження мого колишнього чоловіка в його правах, тимчасово обмеження в його правах, була сплачена вся сума заборгованості по аліментам. Мій колишній чоловік влаштувався на роботу і сплачує своєчасно поданий момент аліменти. Хочу подякувати всім керівникам, виконавцям, всіх ланок державної виконавчої служби і насамперед мого виконавця первинного Володимира. А яка була сума? Сума у мене була 49 тисяч гривень. 49 тисяч. Це велика сума наших далі. Доброго дня. Моє прізвище Балчин, звати мене Тетяна. По-перше, я хочу подякувати вам, вашим колегам за вашу роботу. Мій випадок, на жаль, один з багатьох. Так як мій колишній чоловік не сплачував присуджені йому судом аліменти на нашого сина Назара з 2012 року. Державним виконавцем було вжито всіх заходів, які він просто ігнорував. І після того, як було заарештоване та реалізоване його майно, сума боргу була стягнута. Чим я завдячую державному виконавцю Соборного ВДВС, начальнику Соборного ВДВС міста Дніпра,
керівнику управління ДВС, а також вам, Павло Дмитрович, особисто, за те, що завдяки вам закон про виконавче провадження реально працює. Мені як мамі важливо знати, що права моєї дитини реально захищені. Дякую вам. Дякую. Жінці, дітям погрожують і фізично, в тому числі, розправою. Спільно з цим законом вступили в дію закони, які вводять жорсткі заходи щодо тих, хто допускає домашнє насильство. І ми тут, як Міністерство юстиції, так само будемо включатися і допомагати вживати до тих боржників, які дозволяють собі ще розпускати руки, в тому числі і кримінальну відповідальність для того, щоб вони знайомились з нашою пенітенціарною системою. Що це є неприпустимим. Неприпустимим є факти шантажу, коли жінок шантажували дозволом на виїзд за кордон, щоб вони відкликали рішення про сплату аліментів. Хочу просто, щоб всі розуміли, що вже діє норма, коли не потрібно у такого горя батька отримувати дозвіл на виїзд за кордон, якщо він має заборгованість по сплаті аліментів. Вам достатньо довідку від державного виконавця, і ви можете своєю дитиною виїжджати за кордон. Ганебним є те, що заборгованість накопичувалася за багато років. І ви знаєте, якщо людина має борг 5-6 років, вона зараз заплатила 50 тисяч гривень своїй дитині, а це кошти, які належать дитині, не мамі, не родичам, це кошти, які потрібні дитині кожен день. То це не повне покарання, тому що просто за цей час дитина багато чого не доотримала від такого батька. В тому пакеті законів, які ми зараз будемо подавати до парламенту, в другому пакеті законів, ми вводимо новації, теж зараз, щоб ви розуміли і чули ті, хто має борги по аліментам. Якщо ви будете накопичувати борг, сума боргу буде автоматично збільшуватися. Більше року на 30%, більше 2 років на 50% і більше 3 років на 100%. І ми кожного знайдемо, і з кожного з вас стягнемо ці борги. Я вам це точно обіцяю. Або будете працювати на суспільно-корисних роботах до того часу, поки не погасите борг перед дитиною. Якщо будете ухилятися, тоді буде кримінальна відповідальність. І це буде чесно і справедливо. А факти домашнього насильства – це взагалі ганебне явище. Такі люди повинні нести відповідальність як за тяжкі злочини. Тому я хочу подякувати дійсно державним виконавцям. Ми сьогодні мали на штабі відверту розмову з керівниками районних виконавчих служб, державними виконавцями. І так само звучать факти погроз державним виконавцям з боку окремих боржників. Ще раз попереджаю, що за такого роду речі ці боржники будуть нести кримінальну відповідальність. І кожен такий факт я беру під особистий контроль, вже є перші кримінальні справи. І не допоможе таким боржникам ні статус місцевих депутатів, чиновників, будуть вони знайомитися з нашою тюремною системою. Якщо вони дозволяють собі погрожувати державному виконавцю, як правило, це теж жінки, які приходять на виконання своїм рідним, своїм дітям, ці речі не пропускаються і не дозволяються в жодному цивілізованому суспільстві. А роботу про стягнення аліментів ми будемо продовжувати, тому що це навіть не юридичне, це соціальний обов'язок кожної людини. Важелі впливу він досить широкий. Це заборона виїзду за кордон, це заборона керування транспортними засобами, заборона полювання, користування зброєю, це суспільно-корисні роботи, це публічний реєстр, де фактично зараз кожен українець може побачити цих горе-боржників в публічному доступі. Ми сьогодні обговорили з представниками правоохоронних органів, які почали вже виконувати фактично ті заборони, які ми зараз виносимо, що на кого з боржників має більше впливу. Ви знаєте, різні боржники мають різні больові точки. Коли ми приймали закон, було багато скептиків, які розповідали, що заборона полювання, вона може не мати ніякого ефекту. Ну, це не підтверджується, тому що є такі горе-батьки, які дуже люблять полювати. У них це хобі, вони не платять аліменти, але мають багато дорогих рушниць, ходять, вбивають звірів. І коли ми почали виносити такі заборони, сьогодні було підтверджено і по Дніпропетровській області, таких 11 горе-мисливців було виявлено, і вони досі погасили борг по аліментам. В Житомирській області пару десятків таких людей було виявлено. Має ефект заборони керування транспортними засобами, тому що це те, що реально може на собі відчути дуже швидко. Тебе зупинив патрульний поліцейський, ти в базі даних, машину на штраф-майданчик, права вилучили, потім ти платиш штраф і ще маєш погасити борг, тому що ти по-другому не повернеш автомобіль.
Заборона виїзду за кордон має хороший ефект в прикордонних областях, тому що там, як правило, офіційно не влаштовуються на роботу, такі боржники виїжджають за кордон на заробітки. Будуть свій борг перед дитиною. По-перше, будуть прибирати вулиці в цьому прекрасному місті, по-друге, гроші будуть направлятися на рахунок дитини. Тому кожен з цих інструментів має свій ефект. Ми зараз бачимо, де можна посилити додатково, скажімо так, мотивацію додатково до боржників. Ще раз повторю, що несправедливо, коли борг навіть погашається, але ці гроші вже звідсіли. Тому раніше була проблема, для того, щоб провести індексацію боргу, треба було йти знову в суд, рахувати пеню. Це процес складний був і бюрократичний. Зараз на рівні закону ми хочемо, щоб автоматично збільшилася сума заборгованості. Воно кажучи, мамі чи батькові, який живе з дитиною, не треба буде йти до суду. Виконавець на перший день наступного року в системі буде автоматично нараховувати додатковий борг. І це буде стимул боржнику, тому що він мав, умовно кажучи, борг 10 тисяч гривень. З наступного дня при заборгованості один рік цей борг буде 13 тисяч гривень. Потім на 50% так само збільшення, потім на 100% збільшення. І ще одна новація, яку ми будемо так само пропонувати парламенту, щоб діти, які народилися в сім'ї, які є неповнолітніми на момент розлучення, мали право на третину спільного майна подружжя. Зараз майно розподіляється пропорційно між чоловіком і дружиною. Діти, які лишаються в неповній сім'ї, втрачають дуже багато і уваги, і виховання. Ми будемо пропонувати парламенту, щоб третина спільного майна подружжя рішенням суду закріплялася за дитиною або дітьми, які народилися в цій сім'ї. І, звичайно, тих батьків, які будуть ухилятися від суспільно-корисних робіт, чекає кримінальна відповідальність. Держава дає можливість тобі заробити гроші своїй дитині. Якщо ти ухиляєшся від такого обов'язку, то тоді ти йдеш на певний строк, там 6 місяців або рік в тюрму. І там працюєш і фактично оплатиш гроші своїй дитині. Це ті новації, які зараз напрацьовані. Я думаю, що на наступному тижні ми їх подамо до парламенту і розраховуємо, що через велику підтримку депутатів, які опікуються цими питаннями, у нас є всі шанси протягом наступних декількох місяців прийняти ці нові вже фактично зміни до законодавства. Але поки що є багато інструментів, які ефективно діють, які системи виконавчої служби повинні використовувати по максимуму.